Вони дочекалися демобілізації. Після 3,5 років строкової служби на Закарпатті солдати закінчили службу. Проходили її хлопці в Чопському прикордонному загоні. Із 25 демобілізованих 11 брали участь у бойових діях, а один навіть був у російському полоні. Шлях строковиків до цивільного життя, розкаже Мар'яна Мартин. Рік у Вовчанську на Харківщині ще півроку, у Миколаївці і 10 місяців у полоні окупантів. Я був у складі прикордонного наряду в цей момент і перебував у полоні. Спочатку це був СІЗО-2, Старий Оскол, це Білгородська область. Потім мене перевезли до виправної колонії номер 1, це Тульська область. Багато полонених, і вони всі в різних місцях. І в різних місцях до них відносяться по-різному. До когось гірше, до когось краще, але не зовсім добре. Після полону хлопець повернувся в Чопський прикордонний загін. Свою строкову службу, яка затягнулася на 3,5 роки, Максим Мусієнко із Сумщини запам'ятає на все життя. Нині нарешті дембель. Добрий! Відпочинку після служби хлопець вирішив присвятити науці та особистому розвитку. Планів чимало. Планую піти вчитися на права. Можливо, почну писати книгу про цю ситуацію. Займуся спортом, хочу навчитися грати на піаніно. А ось Віталію Демидюку доведеться лікуватися. Хлопець їздив у відрядження в зону бойових дій, боронив країну на Авдіївському напрямку, зазнав тяжкого поранення. Осколки досі в його голові. Тож попереду серйозне лікування. У мене проблеми зі здоров'ям, так як у мене з зором проблеми. Планую, як по групі другої групи інвалідності, офіційно виїхати за кордон, полікуватися, вернутися назад. А там вже, як час покаже, життя покаже, як воно буде далі. У Чопському прикордонному загоні демобілізували 25 строковиків. Більшість із них відслужили понад 3 роки. 11 молодих військових брали участь у бойових діях. Усіх військовослужбовців військової строкової служби направляли на схід нашої держави для участі в бойових діях виключно за їх власним бажанням після написання відповідного рапорту. Оскільки це кращі військовослужбовці, тому вони зібрані з різних підрозділів охорони кордону. Після дембеля хлопці поїдуть додому, стануть на військовий облік і впродовж 12 місяців не будуть призиватися до лав ЗСУ. Однак є й ті, хто вже підписав контракт і вирушили захищати цілісність України на передову. Я теж був строковиком, проходив службу в Харківському та Чопському прикордонному загоні, але вирішив для себе підписати контракт та перевестись в бойовий підрозділ. Так сказати, для виконання бойових задач, щоб разом зі своїми побратимами боронити землю, відтісняти ворога, бо це, по-перше, що зараз має бути. Надіюсь, що війна скоріше закінчиться з нашою перемогою. Слава Україні! З вірою у перемогу із Закарпаття. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».